Всі ці люди жили в селі Таврійське. Зараз стоять в черзі на отримання ковдр. Пілети для твердопаливних котлів або пічок роздали днем раніше. Для переселенців з Херсонської області у нас було 100 ковдр. Їх, в принципі, 100 чоловік перемістилося. Ми всіх повністю 100% забезпечили ковдрами. Так, і про брикети – це 16 родин. Приблизно по 500-600 кілограм кожна родина отримала брикету. Що в еквіваленті 1 до 4 – це близько 2 кубів ковдру. Ну, собі потихеньку тягу відрегулювали, потихеньку гарить і тепло дає. Ну, в кімнаті зараз скільки? Ну, 22. 22 градуси. Це біля нього, ну там тільки утром затоптали. Да. Сергій та Лілія живуть в цьому будинку з середини весни. Виїхали з Таврійського через масовані обстріли. Розповідають, що за добу спалюють близько 3 відер брикетів. Сергій їх зберігає в підсобному приміщенні. Ну, оце у нас 3 кімнати, плюс там у кухні димар іде і прогрівається. На цій вулиці живуть ще з десяток сімей з Таврійського. Люди також вже отримали паливні брикети. Ой, ми дуже благодарні усім фондам, усім волонтерам, церквам, які нам дають і продукти питання, і ось і одіяла, і подушки, і все. Якби не ці фонди, то я навіть не знаю, як би ми вижили. Ми тікали, в чому стояли. Приїхали сюди, це ж був апрель місяць, холодно, дощі. Ми тікали при дощі, бо вже так нас бомбили, що вже не можна. В подальшому наша ініціатива ще буде продовжена у січні місяці. Там у нас передбачено придбання електроковдр та електропростирадл. Також портативні газові плити, які забезпечувати будемо ВПУ міста Миколаєва. Так само і є заявки від переселенців з Херсонської області. Брикети та ковдри закупили за грантові гроші. Їх виділили на програму «Зимостійкість Миколаївщини». Ще 20 тонн паливних брикетів відправили в Снігурівську громаду. Частину віддали в пункти незламності міста. Олександр Гордієнко, Суспільне, новини Миколаїв.